телеканалом ОДТРК ми працюємо, починаючи з місяця травня. Є підписана угода громадської організації з телеканалом. І вас по цій угоді на телеканалі 5 днів на тиждень виходила програма. Воно йшло не як політична реклама, а як соціальна реклама. Але за час співпраці було кілька таких сигналів, які, на нашу думку, можуть свідчити про подвійні стандарти. Так, коли наша організація запропонувала дет-трансляцію на телеканалі, рекламний ролик, власне, тієї телепрограми, в цьому рекламному ролику ми це розповсюдимо буквально за півгодини вам всім на електронні пошти, в цьому ролику активісти заходять в кабінет з написом «Мер». От на Волинському телебаченні цей сюжет транслювався таким чином, що табличка «Мер» була замальована. Але цього понеділка сталася інша подія. Ми підготували для трансляції на телеканалі сюжет, черговий сюжет, героєм якого був Микола Ярославович Романюк. Коротко про суть ситуації. Мешканці будинку Рівницька 109 звернулися до нас по допомогу, оскільки вони мерзнуть через те, що перший поверх не опалюється, це будинок, який, пам'ятаєте, 3 роки тому завалився, там і так далі. І мешканці скаржились на те, що міська влада, до якої не звертається допомогу, кожного року він писав одну ту саму відповідь. Шукаємо власника. Активісти народного контролю разом з мешканцями пішли до міського голови Миколи Романюка. Він у свою чергу людей пустив до себе, а нас залишив за дверима. Відписки ваші чиновники пишуть 2 роки. Порядок є у вас в міській раді? То я хочу почути, що ви їм скажете. Ви їм зараз байки розкажете, і знову люди вам повірять. Вибачаюсь, в мене є робота, робочий час і прийомні дні. Я людей приймаю. Волинська телерадіокомпанія відмовилася транслювати цей сюжет. Наша телекомпанія багато висновків зробила і останнім часом дотримується балансу думок. Після того, як починається виборчий процес, усі учасники перебувають у стані тиші. Ця тиша умовно починалася, у нас 25 вересня, ця тиша умовно починалася з 25 вересня. Коли відбувається висунення кандидатів, депутатів, коли відбувається конференції, це умовно. У нас з вами комерційні на зборах оголошуєте про те, що ви вже йдете в політику, ви стаєте суб'єктом виборчого процесу. Так. Михайло, згідно медіа законодавства, так є. Так само пам'ятаємо, що у нас хто перший заявив про своє точне балотування на посаду міського голови, це був нині діючий міський голова Романюк, який самий перший заявив про те, що він буде балотуватися на цих виборах. Тому до нього не було такої політики застосовано, абсолютно. Тобто це, зокрема, ці самі дні і висвітлювалися. Ви зачитали, з моменту реєстрації політичної партії, як суб'єкта виборчого процесу, коли цей момент настав, ви знаєте? Коли зареєстровано, виходить так, коли зареєстрована політична партія громадський рух. Яким чином зареєстрована? Яким чином? Ви читаєте гарно підготовлений текст, але ви не знаєте відповіді на питання моє. Партія є учасником виборчого процесу з моменту реєстрації кандидатів і депутатів. Тому що висунути це може одне. Богдан, стаття, скажи статтю. Я просто не задав питання. А зареєстровані кандидати були 1 жовтня. Станом на 28 вересня Микола Ярославович Романюк не був зареєстрований кандидат. Тобто він був зареєстрований лише вчора, 1 жовтня. Тому ствердження про те, що він є учасником виборчого процесу, є, як на мене, недостовірно. В той же вечір, 28-го, коли не пустили наш сюжет, на телеканалі була програма «Місто», яка нібито оплачується з міського бюджету, все нормально, але знову ж таки, яка оспівала Миколу Ярославовича. Тобто він тут є учасником виборчого процесу, тут його не можна сюжети показувати, а тут він не учасник виборчого процесу, тут його можна показувати. Ми всі повинні діяти в правовому полі, і ви, і ми. Правильно? Ви десь теж сьогодні порушуєте закон. Яким чином? Тому що... Я перешкоджаю вашій діяльності, я вам даю вказівки, що маєте сюжети не знімати. Я вам висловлю власну позицію щодо вашої діяльності. Як безпосереднє втручання в децентралізацію. Якщо ви вважаєте, подавайте відповідні інстанції, хай перевіряють, чи це є втручання вашої діяльності. Рівною мірою, як і ви. У нас немає і не було цензури. Була цензура, давайте. А зараз, давайте, ми говоримо, ви ж говорили після Революції Гідності, правильно?